Вітаємо всіх на каналі Майстерня Анві та Життя в селі. І сьогодні у нас 30 листопада, останній день осені. Наче ще вчора тільки літо промайнуло, а сьогодні вже. Так, збили мене. Здається, тільки вчора промайнуло літо, а завтра вже зима. Ну. Вітя розказує, чим сьогодні будемо займатися. Всім привіт. Заміна молнії. Що ти там глядаєш, Рам? Що ти там шукаєш? Що там? Треба замінити блискавку. Ага. В пальто. Ну, це не пальто, а як їх називають? Пуховик. Пуховик, так. Пуховик. Ось. Спочатку треба випороти стару блискавку. Цю вона зломана, нема зубців. Ага. Випороти повністю стару блискавку, зняти відсюди гудзики. Ось. І потім будемо вставляти нову. Ця нова коротша. Тому тут внизу ще треба буде зашити. Ага. Не набагато. Угу. Поки фронт роботи, це випороть повністю звідти ту блискавку. І другий етап – вставляти цю нову. Угу. Ну, я не буду тут настільки цей процес буду знімати. Може, трошки пореагуємо на коментарі, так? Да? Зараз відкрию на канал, почитаємо коментарі, якось пореагуємо. Ну і хочемо подякувати всім, хто дивиться наше відео, хто підписався на наш канал. Хочемо подякувати за ваші коментарі. От. І спробуємо просто по-новому сьогодні, ну, такий новий формат, якщо буде цікаво, будемо відповідати більше так. Ну, і я хоч подивлюся на наш канал. Боже. Як це назвати? Фарш. Про що канал? І тютюни, прикраси. Тут і огірки, і розсада з пирожками, і шеврони. Страшне. Рагу і цибуля з тютюном, кози, айстри, все на світі, фарбовані сушені квіти. Ну і відкриваємо наші пиріжки, 105 переглядів, читаємо. 22 вподобаєчки, дуже всім дякуємо. Тільки за один вислів посадив в піч, можна ставити лайк. Звучить як бабусина пісня. Пиріжечки дуже гарні. Молодці, дякуємо. Дякуємо вам. А, ну, я потім проставлю. Ще я не відповідав, не ставив там сердечко. Це потрібно ставити на тому телефоні, який я, на якому я зараз знімаю. Ну, хотів, мені дуже приємно, що почули в моїй мові бабусину, тому що 38 років свого життя я говорив російською мовою, навчався в російській школі і нарешті, я заговорив українською. Мені дуже приємно, я навіть змінював у своїй мові деякі слова, згадуючи от саме мову про бабусі. От як тут говорили, в нас в селі говорили, прабаба казала хлів, казала льох. Тому я прибрав навіть
ну, інші слова там, на позначення цих споруд. І вживаю, намагаюся, от коли є, є якесь слово, питомо так, місцеве, скажімо так, мені хочеться саме його вживати. І хочу підтвердити, що дійсно хороша українська починається з... поганою українською, да? Да. Запнувся, так? Так, як у мене. Так, але от і також завдяки каналу, тому що я чую постійно свою мову, я можу коригувати, я коли там монтую відео, я чую себе з боку, і от канал допоміг мені також в тому, щоб покращити українську. Це окреме відео. Окреме відео треба робити про мій перехід на українську мову. Так, для першого разу, ну просто чудово. Користуйтеся живими дріжджами на порцію. Так, ми користуємось. Це так було для шутки, дорогі дріжджі. Просто магазинчик у нас в селі один. В селі десь зимує, я не знаю. Ну, скільки? Сто. Чоловік 100. Тому в магазинчику, він маленький, там є в мене в одному відео, можливо, колись пройдемося, покажу, який у нас. Ну, це більше схоже на кіоск, мабуть. Да. Тобто, ну і тут такі трішки ціни відрізняються. Тут на 100 людей вести, в общем, свої такі маленьке село, просто маленьке село. В інших селах навколишніх там і по два, і по три магазини, а у нас з цим тому. Ну і дякуємо. Так, ну. Як твої успіхи? Закінчую другу сторону випорювати. І все. Я ще бігаю до груби, вариться там каша для собаки. Так, ну продовжимо. Так. Де той чоловік так чудово навчився вимішувати тісто, а пироги з печі смакота і мова ваша бальзам на душу. Дякую. Де навчився? Ну, і знову ж таки, той же магазин. Ну, тут немає особливо. Тут не збігаєш в АТБ. Так. Пристосовуємось. Ну, а що в селі ввечері робити? Вечері дійсно довгі, затяжні. Ну, пироги. Ну. Віктор так вправляється з тістом, неначе вже 100 разів так робив. Просто бабуся працювала в ресторані. І вона там займалася тістом. Робила тісто, пекла і все таке. Тому пам'ятаю, бо часто вона брала мене на роботу, бо мама, ну, не вела мене в дитячий садик, не хотіла вести. Ну, відводила до бабусі на роботу. А бабуся брала на роботу. Мене бабуся брала маляром. Ну, вона практично все життя попрацювала на кухні. Спочатку в ресторані, а потім в кафе. В тому же, ну, там же. От. А потім пішла на пенсію. Ну, і ти це просто про бабусю, ну, про пирожки я згадав, у мене теж бабуся, коли я дуже любив до неї на роботу ходити, вона працювала маляром. Боже, я обожнював до неї на роботу, боже, дайте мені кісточку. Гамба так уважно слухає. Я слухаю все. Да. Ой, підемо далі до коментарів. Дякую. Ще раз. Смакота, дякую. Смачного, дякую. Друзі, тут не видно, просто ну, не показує, як звати, тому я так звертаюся. Не буду читати оці цифри. Смачного, дякую. Ну, ти... Скажімо так, до переїзду в село, ти пік щось? Тільки з тіста з АТБ замороженого. І все. Ну, тобто, от,
Десь це буде шоста зима в селі. От за ні ці... пироги, ні пірожки, нічого. Особливо в печі я не пік. Ну що, за життя в Києві ти пішов собі, які, ну... Я шив, постійно працював. Ідеш з роботи собі, да? Зайшов там, що по дорозі, Ашан, Сільпо. Ну, що було у нас? Ну, так. Да. Куди зайшов, АТБ? Через Сільпо, там. Через АТБ, так. Да. Так, все тепер. Все. Ось так, що будеш робити? А далі буду вже вставляти. А, тут ще ось відремонтую кармани. Ага. Бо повно пшениці, зерна в карманах. Ну, це нормально. Для села. Для села це нормально, так. У мене теж те саме. Раніше копійки, там якісь бички, а зараз зерно, пшениця. В Києві в ательє, коли міняєш в куртці там змійку, завжди випадає з куртки мелочі, жетони, бички, салфетки, все, що хочеш, мусор всякий. А тут зерно, пшениця, навіть приємно у селі. До речі, я забув, сьогодні ж мене вперше вітали з Андрієм. О, сьогодні Андрія, за новим календарем. Дуже приємно. Тепер буду знати, що Андрія – це останній у нас день осені. Так, побіжу я трошки до каші, потім продовжимо. А ти поки будеш наколювати, так? Да? Ні, наколювати не буду. Буду так вставляти її зразу. Вона коротша, ніж куртка. Тому я почну звідси, тут наскільки вийду, а потім по цій стороні зроблю цю сторону. Добре. Ок. Ну, от поки я бігав до груби, до гамбиної каші. Так. Що, ти вшив молнію, так? Так, вшив молнію в лицеві частини. Зараз перевірю, щоб в мене все зійшлось. Якщо все зійшлось, то я тоді буду її закривати з подкладкою. Ви подивився відео. Все зійшлось ідеально. Що ми там не знімали, поки там кашу мішав. Це ось так потрібно. Будемо закривати спочатку. Ти будеш закривати. Не багато, там 4 булавочки мені потрібно. 3-4 булавочки. Зараз верх і низ закрию. Ну, якраз є можливість подивитися, що всередині цього синтепоновика. Так, пуховик із синтепону. Да. Знову повертаюся до каші, вже, напевно, зніму тільки готовий результат. О, я ще встиг, так? Так. Так, це вже кінець. Чудово. І в нас там ще залишився один коментар. А мені ще залишилося пришити гудзики. Повернути на місце. Чудово. Ну, зараз. Так, зараз ще закрию рукав. Угу. А це ти закриваєш рукав, через який ти його вивертав? Так. Так. Хлопці, негайно одружуйтеся, пиріжки остання стадія,
Аж страшно, що ви творяєте в тій печі. Молодчаги. Дякуємо. Взагалі, добрий коментар, позитивний, але трішки провокативний в тому, що тут йде мова про одружуєтеся. Угу. Але ж коментар треба якось відповідати. Давай якось відповімо на жартівливий коментар. Там, бачиш, ось посмішки з цими. Тобто, нема коли все. Чудова відповідь. Нема коли. Чудово. Дякую. Дякую всім за коментарі. Насправді це дуже класно. Приємно, що ви пишете. Ще, Вітя, знаю, точно викличе запитання твоя куртка. Да. А що це моя куртка? Ти не знаєш, яка вона така. Бо вона маленька. Ага. Я отак от працюю і дою так, і працюю так. І вона там тріщить. Це просто. Нема смислу зашивати. Так. Да. Це називається, коли як там. Чоботяр без чоботів. Собі зашить, пришить гудзика, це просто окремо ті, хто, напевно, шиють, зрозуміють. Щось собі пошить, щось собі зробить, це... Чому так? Тоже нема коли. Нема коли. Все? Так. Чудово. Все. І відповіли на всі коментарі. Все, виключаємо комп, виключаємо світло. Пошли. Чудовий сьогодні день, сонячний, легкий морозець. Такий останній день осені. Ну от і настав вечір. Шкода, камера не передає, насправді такий зимовий синій вечір. Дрова з лісу на вечірню топку груби. Замба, ти йдеш охороняти. Бігай. Ало-ло. Ми будемо все, як і минулого року. Будемо пиляти. Ну і так само дружбою. Давай почнемо. Ну так, один раз в лісі зігрілись, зараз ще один раз, а потім ще й грубою нагріємось. Ну а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.